Питання в тому, наскільки ці випадки є частими, корупції, зокрема, у Генеральній прокуратурі, у військовій прокуратурі. От про Генеральну прокуратуру, скажімо, один із заступників Давид Саквараліцзе говорив про те, що йому пропонували утримання в 10 мільйонів так, на місяць. Це такий поодинокий випадок, чи все ж таки є такі випадки? І наскільки вони часті? Чи вам, до речі, пропонували хабар? Я гублюся за те, що я повинен зараз відповісти за свого колегу Саквараліцзе. Наскільки я знаю, там зареєстроване провадження. І питання короткого часу, коли слідство в встановленому порядку отримує від нього свідчення, хто ж йому конкретно, прізвище, ім'я, по батькові, пропонував такого абсурдного це дуже великий, так? Кошти. А скільки тоді коштує? 6 тисяч гривень зарплати – це дуже мало. А 10 мільйонів я не знаю чого, але це все одно шалена сума. А це яка нормальна сума тоді? Ну, якщо б я був аналітиком статистики правоохоронних органів, я би вам вивів середньостатистичну суму нормального українського хабара, який... Добре. Вам пропонували коли-небудь хабар? Та, звичайно, завжди, любому, хто пропонували сумах? Хабарі. В яких сумах? За що? Самі більші б хабарі пропонували у Львівській і в Одеській області, коли я був начальником СБУ. Тобто в СБУ пропонують більше хабарі, ніж в прокуратурі. За що? Пані Христино, у нас такий сумбурний трохи, виходить, інтерв'ю. Я повинен сповідатися за пів свого життя. Я вам скажу так. Ви говорите з закінченими інституціями. В СБУ більше пропонують хабарів. Я такого не говорив, це ваш висновок. Ну, це, знаєте, у нас не новинна студія, я маю право іноді на новини – це перевірений факт або тим об'єктивність. Тим більше, так. У нас більше. Інформаційна, у нас гостьова студія. Але запитання було в тому, за що вам пропонували цей хабар? У Львові мені пропонували за питання непритягнення до кримінальної відповідальності митників, суддів. Ну, у Львові ми зробили те, що зробили. А на які суми? Які це були суми? У Львові я служив у 2008 році. На той момент я... Питання, зрозумійте, для того, щоб прийти запропонувати начальнику Служби безпеки в області хабара, то це складний ланцюжок всяких посередників приходить, які дивляться і пропонують, чи можливо. Угу. Мені конкретно суму у Львові не озвучили. Але я знаю, за чого йшлося. Йшлося за 5 митників, які притяглися до кримінальної відповідальності. Тобто суму вам не озвучували? Очікували пропозицію від мене. Я не пішов на це, і це я абсолютно щиро говорю. То зараз на посаді не було ніяких пропозицій хабара? Зараз, на вашій посаді? Так. Пропонували гранату кинути в автомобілі, розстріляти в спину, зарізати і так далі, тому подібне. Повірте мені, що військова прокуратура у страшний військовий час, коли вона не має дотичності до фінансових потоків, які, і товаротранспортних потоків, які діють в зоні АТО, єдине, що може робити, це просто рутинно на патріотизмі робити свою роботу, виживаючи в тих нелюдських умовах і при тому нелюдському навантаженні, яке є. Я говорю щиро, може мені хтось вірити, не вірити, але з усіх органів прокуратури військова є сама невдячна.